Відвідувачі у складі міні-груп із 5-7 осіб оглядають північний, східний та західний флігелі, а також стайню та каретну. Ці приміщення були закриті для туристів протягом 30 років. Під час екскурсії співробітники музею розповіли гостям про первісне призначення замкового комплексу, його архітектурні особливості, а також міфи та легенди про родину Попових. Всі будівлі зроблені в різних архітектурних стилях. Еклектика була досить популярною наприкінці 19 століття, саме тоді, коли наш маєток будувався. Тобто, от, наприклад, гостьові будиночки, флігелі, північний та східний, вони побудовані, як і сам палац, в псевдомавританському з елементами неоготики. До самого комплексу входили і господарські споруди, це каретна і стайні, які побудовані в архітектурному стилі північної Італії з елементами псевдоруського стилю. Зведений наприкінці 19 століття Васильівський музей-заповідник «Садиба Попова» має статус пам'ятки історії та архітектури місцевого значення. Однак від дня заснування одночасно всі його споруди не відкривали для відвідувачів через їхній аварійний стан, каже директорка закладу Анна Головко. Чому ми зазвичай не пускаємо туристів до флігелів, стайні і інших будівель замку? Тому що в деяких місцях ці будівлі навіть небезпечні для відвідування. На сьогоднішній день садиба Попова, як ніякий інший музей, потребує уваги, допомоги в тому, щоб зберегти її і відновити. Хтось знайдеться, хто якісь гроші виділить, чи допоможе нам чимось, тому що Надалі воно вже переходить, в стан занепадає. Занепадає, тому це вже, як можна сказати, крик душі. Серед відвідувачів – жителі Васильівки і гості міста. Зокрема, Анна Ведмідь у флігелях замку побувала вперше. Мені сьогодні вперше довелося побувати у приміщеннях, які раніше були закриті для відвідування усім охочим. Тому я дуже вдячна адміністрації та працівникам музею за таку чудову можливість, оскільки не кожного дня вдається доторкнутися до історії нашого рідного краю. І дуже важливо, щоб звертали увагу на це не тільки місцеві органи влади, але і вся спільнота України, тому що це наша пам'ять, це наша краса, яку ми маємо не тільки зберегти, а й нести світові. На відновлення музею-заповідника, крім коштів із місцевого та державного бюджетів, необхідно залучати і грантові, а також кошти меценатів, каже депутат Запорізької обласної ради Аскат Ашурбеков. Наступна сесія – це кінець лютого, на ній якраз будуть прийматися програми розвитку там, по культурі, по туризму, які можуть і вміститися проекти по садибі Попова. Вже є висновки спеціалізованих експертиз там, історичної, історико-культурної. Сьогодні є етап формування проектно-кошторисної документації. Тобто перший етап – потрібно подавати бюджетні запити, бюджетні програми на формування підготовку ПКД. І вже наступне, після ПКД, вже буде реальне виділення грошей або не виділення грошей на конкретні реставраційні роботи. Ну, тобто це процес, скажімо так, ми на наступну сесію в такому, скажімо, найбільш позитивному сценарію ми можемо підтримати проєктно-кошторисну документацію на реставрацію тих чи інших ділянок садиби Попова. Планують співробітники музею створити на території замкового комплексу і комерційну інфраструктуру. Це дорога на море, до нас часто заїжджають туристи, особливо в літній період, період, коли тепло. І, на жаль, у нас на сьогодні немає місця, де можна було б відпочити. Ми зараз хочемо направити свою роботу на це, на розвиток інфраструктури, розвиток сувенірної продукції, щоб люди могли тут зупинитися, відпочити на декілька годин. За словами директорки садиби Попова Анни Головко, зараз музейники готують пакет документів, аби взяти участь у державній програмі «Велика реставрація». Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.